У Тернополі попрощалися із радіожурналістом Богданом Бакисевичем. Панахиду відправили у каплиці біля церкви Преображення Господнього. Попрощатися із радіожурналістом прийшли родичі, колеги, знайомі. Заслужений журналіст України Євген Баров розповідає, в обласній телерадіокомпанії Богдан Бакисевич працював понад 40 років. Понад 10 років керував дирекцією радіомовлення. Складно керувати творчим колективом, ви самі знаєте. Тому що кожен має свої амбіції, свої якісь уподобання, і бувало, і сперечалися по роботі, і сперечалися і голосно. А він спокійний такий, врівноважений. Я згадую, коли переїздив із своєї квартири на іншу, він прийшов сам і каже: «Євгене, хочу вам допомогти меблі таскати. Я знаю, що це нелегко». Сказав класик, що головному можна прикинутися, але видають себе люди в деталях. І ось ця деталь характеризує Богдана, його бажання допомогти, його бажання бути таким товариським, людським. На панахіду прийшла Галина Зубик. Жінка розповідає, знала Богдана Бакисевича ще до того, як стала звукорежисеркою в обласній телерадіокомпанії. З молодих років знаємося. Я от зразу зараз так мені пригадалося, він молодий, красивий, коли він женився. Ми перший раз тоді познайомилися з ним. Енергійний і дуже такий доброзичливий. І так він і залишався. І під час роботи, коли я вже прийшла в телерадіокомпанію, він завжди допомагав, бо він починав так само звукорежисером працювати. Після панахиди в церкві тіло Богдана Бакисевича повезли на Миколаївське кладовище. Він страшенно любив своїх онуків, він дуже любив своїх дітей, він дуже любив свою родину. Він знав історію всіх членів своєї родини, він це розказував завжди, він гордився цим. Це такий справжній українець, який не робив на своєму патріотизмі ні піару, ні ніякого шуму. Мене вразила ситуація, коли розформовували телерадіокомпанію, яку він очолював, і він зразу в цей же день пішов на пенсію. І я його запитала, кажу: «Богдане, а що ти так зразу пішов? Ти ж міг залишитися». Він каже: «Ти знаєш, я міг залишитися, але так багато молодих людей лишилось без роботи, я не міг зайняти їхнє місце». Богдана Бакисевича поховали на Миколаївському цвинтарі поруч з його дідусем. Максим Сказків, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.